Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Enzazaden». На оригінальній упаковці від компанії «Enzazaden» має бути зазначений логотип компанії, також має бути вказано, що це огірок посівний, назва, в нашому випадку це огірок «Бьорн», кількість насіння в упаковці, партія, коли саме насіння запаковане, оброблене тірамом, маса тисячі насіння. Також зазначена інформація щодо того, коли та де насіння вироблене та упаковане. З іншої сторони, вказана адреса імпортера в Україні, насіння відповідає ДСТУ та застереження щодо використання даного насіння. З іншої сторони, зазначена на іноземній мові інформація від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.